Металевий захист переднього двигуна для автомобіля Jaguar I-Pace після 18-го року випуску. Захист вироблений заводом Titan, використана гаряча катана сталь повишеної жорсткості. Покриття антикорозійна полімірна порошкова краска, по довжині прокатані ребра жорсткості, в передній частині передбачені вентиляційні отвори для охолодження агрегату. Комплект кріплення йде в поставці, докупляти нічого не потрібно, все йде по заводу, все по штатним місцям. Вага захисту разом з кріпленням 11 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал, гарного дня!